Сьогодні прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що проблема корупції в Україні перебільшена. Я хочу висловити свою позицію з цього приводу. Проблема корупції в Україні штучно перебільшена, причому я не виключаю, що це робиться свідомо. Чи існує проблема корупції в Україні, чи вона є значущою для нашої держави? Безумовно, так. Чи є вона більш значущою і болючою для нашої країни, ніж декілька мільйонів безробітних і заробітчани, які сотнями тисяч полишають Україну заради того, щоб заробити копійчину в Польщі, в Словаччині, в інших країнах? Чи є проблема корупції більш гострою, ніж багатомільярдні кредити Міжнародного валютного фонду, інших іноземних кредиторів, за які українці мають розплачуватися? Тільки відсотки за державним боргом 130 мільярдів гривень в бюджеті. 130 мільярдів гривень. Вважайте, що якщо поділити це на чисельність платників податків, кожен сплачує 1000 гривень на місяць зі своєї кишені за ці борги. Чи є проблема корупції більш гострою, ніж втрата української промисловості і те, що український експорт на 2/3 є сировинним? Коли сьогодні приїжджаєш в будь-яке маленьке містечко, де колись було 15 діючих виробництв, заводів, де платилась заробітна платня, люди працювали, а сьогодні вони 13 з них порізали на металобрухт, один хочуть приватизувати, один на ладан дихає. Тобто це як називається? Чи те, що сьогодні ми як країна продаємо в світ зерно, кукурудзу, металобрухт, руду, необроблену сировину, яка коштує 3 копійки, і такого експорту 66%. Чи є корупція більш гострою проблема, ніж це? Проблема масової бідності, слабкості економіки, безробіття і міграції. Я переконаний, що ні, це не є більш гострою проблемою. Більш того, штучно міняють місцями причини і наслідки. Подивіться, чи можливо насправді подолати корупцію в сировинній колонії, яку загнали в боргову яму? Чи можливо, чи реально взагалі подолати корупцію в великій країні, в якій при європейському рівні цін заробітна платня середня 250 доларів в місяць? Чи можливо подолати в таких умовах корупцію? Це суто імітація. Як насправді це можна зробити? Тільки лише через усунення причин корупції. Перше – це беззаконня, і друге – це масова бідність населення. Беззаконня треба виправляти радикально, через повне перезавантаження, через повну заміну суддівського корпусу і прокуратури. Це те, що команда радикальної партії, ми з Олегом Ляшком, пропонуємо першим пунктом антикризового плану розвитку економіки. Друге – проблема масової бідності. Її можна подолати лише через радикальну зміну економічного курсу, через нову економічну політику, через ставку на розвиток власного виробництва, створення робочих місць в Україні, щоб люди могли заробляти і гідно жити на ці зароблені кошти. Це є реальний спосіб подолання корупції, усунення причин. А ті, хто вірять самі або нав'язують іншим таку думку, що хворобу можна не лікувати, а тільки боротися з симптомами, то вони або великі оптимісти, або свідомо ведуть нас по хибному шляху. Тому корупцію в Україні подолати необхідно, і це життєве завдання, але зробити це можна тільки одним шляхом. Через відновлення в країні законності, і через подолання масової бідності, що можливо лише на основі розвитку власного виробництва, власної економіки.